Вранці 6 грудня на теплотрасі вздовж Ковалівського мосту стався порив теплової мережі, яка живить частину правобережжя Кропивницького. Через це більше 200 абонентів, що проживають у будинках на вулицях Вокзальній, Абдрахманова, а також провулку Травневому, на кілька годин залишились без теплопостачання. Вже по обіді фахівці ліквідували порив та відремонтували трубопровід. Понад 80% комунікацій міста, які перебувають на нашому обслуговуванні, вони вже виходили два і більше терміни експлуатаційної придатності. Цьому трубопроводу декілька десятків років. Зробили короткотермінову зупинку, заваримо і через 20-30 хвилин після того, як зварювальник підніметься з місця робіт, теплопостачання буде відновлено. Мешканцям, які попадають в зону враження, скажімо так, в зв'язку з цією аварією, буде зроблено перерахунок по кінцю місяця, коли грудень місяць закриється, їм буде зроблено певний перерахунок.